Дивимося далі. Вже є наступний спікер інформаційного марафону цієї години. Віктор Ягун, заступник голови Служби безпеки України у 2014-2015 роках. Пане Вікторе, дякую, що ви приєднуєтеся до інформаційного марафону. Завантажила собі на телефон карту, яка показує, що відбувається в зоні бойових дій, які території звільнено, де відбуваються бомбардування, бої і так далі. Спеціальний додаток такий вже є. Велика частина звільнених територій заштрихована сірим. У мене питання до вас, як до людини, яка знає, як працюють спецслужби. Чи маємо ми зараз переконання у тому, що на цій звільненій території наші спецслужби працюють на повну програму, шукаючи залишки росіян, шукаючи диверсантів, шукаючи тих людей-колаборантів, які там могли з'явитися? Яка у вас інформація? Що ви мені скажете взагалі про якість роботи спецслужб на цей момент? Дивіться, в нас не було надзвичайних провалів. Що таке надзвичайний провал? Надзвичайний провал – це коли відбуваються постійно вибухи, десь якісь підприємства знищуються, військова техніка падає в річки там, або під откос іде. Знаєте, оце називається провали. На щастя, в нас таких надзвичайних провалів немає. У нас немає, не знаю, там нападів на наших високопосадовців, на наших керівників тих чи інших підрозділів. В нас поки що немає таких от провалів, які би могли значно вплинути на обороноздатність нашої країни. Я не кажу, що все добре виходить. Є моменти, на які звертає громадськість, але в нас є основне, в нас є довіра нашої громадськості до наших збройних сил, спецслужб, правоохоронних органів. Іде контакт, іде співпраця. Якщо щось пропущено, вони однозначно не дадуть це забути і допомагають із усіх сил. Це, до речі, є інформація із окупованих територій, де люди передають інформацію через чат-боти на ті, що створені Службою безпеки для допомоги нашої армії. І надзвичайно ця інформація допомагає і нашим Збройним силам, як її працьовує Служба безпеки, передає далі для реалізації. Тобто все це працює. А на рахунок сірої території, я би дуже-дуже був обережний щодо того, що вона звільнена. Вона звільнена від регулярних підрозділів, від, можливо, якоїсь бойової техніки, але вона явно не звільнена від, в тому числі, як ви сказали, від колаборантів, від зрадників і від окремих осіб, які переховуються від розплати. Щоб ви розуміли, буквально 2-3 дні назад вийшов снайпер колишній окупанта, який переховувався в київських лісах. Уявіть собі, він десь з кінця березня, початку квітня переховувався оце весь період і десь там походив від хати до хати якоїсь там розваленої, да? І намагався, ну, в нього не було просто можливості зорієнтуватися, і він боявся до когось звернутися, і в кінці кінців просто захотів їсти та й вийшов до людей. Тобто я не виключаю, що десь такі самі потеряшки ходять і по київських лісах, і по чернігівських, сумських лісах, і ще будуть довго ходити по лісах Харківщини і, сподіваюся, Луганщини. На жаль. Але робота проводиться, і в тому числі ще раз кажу, що якщо немає допомоги від місцевого населення, від наших громадян, нічого не буде. Сама спецслужба і самі правоохоронні органи ніколи в житті не зроблять тої роботи, якщо не буде допомоги від нас. Будемо сподіватися, що така допомога буде. Ну, принаймні, інформацію місцеві громадяни надають про те, що вони бачили, що переживали, і, зокрема, спілкуючись з журналістами. Я знаю декілька історій, зокрема, про те, що, ну, наприклад, в одному з сіл під Києвом, коли зайшли окупанти, вони чітко знали, де для них були заховані, закопані генератори потужні, вони одразу їх розкопали і почали користуватися. Окупанти, які зайшли в Гостомель, були інформаційно підготовлені. На планшетах вони знали про осіб, які проукраїнсько налаштовані, які політикою займаються. Вони були з планшетами, з інформацією про громадян України. Кількість диверсійно-розвідувальних груп, які в Україну були заслані, теж дуже велика. Ми програли оцей підготовчий період до війни. Тобто спецслужби були розслаблені, не звертали
звертали на це увагу? Ні, просто ситуація була така, що ми маємо справу з державою, яка готувалася до тотальної війни і до тотального знищення українців, а наша доктрина, вона настільки мирна, лагідна і причесана, що це просто неможливо. Громадські організації, ветерани спецслужб і інші особи неодноразово казали, що якщо є колаборант, він не може виправитися за одну хвилину. Якщо є інформація, цю інформацію треба не перевіряти, а реалізовувати. І я сподіваюся, що оцей період, який ми зараз пройшли, важкий, що він більше не повториться і що ми справді будемо діяти на випередження. І якщо ми знаємо, що ця людина працювала на ворога, що ця людина була в організаціях, які закликали до єдності з ворогом, просувала її наративи не тільки серед оточення, але й десь в інформаційному просторі, що це все потенційні вороги України. Я не закликаю воювати зі всіма і робити, не знаю, там, війну на відьом, але то, що з кожною з тої людини треба переговорити і поставити йому на вид, що, шановний, ми знаємо, хто ти такий, ми знаємо, де ти, і якщо якісь там рухи будуть з твого боку, а якщо ще й підтвердиться інформація, що ти маєш контакти з ворогом, що тобі буде непереливки, це однозначно треба робити. Україна, на жаль, не мала тої злості. Я знаю, що перероджується трошки такий наратив, і я сподіваюся, що ця здорова злість до ворога, вона буде зараз вже однозначно в перемогу нашим спецслужбам. Це не є погано, це є доброякісна злоба, яка допоможе нам справді випередити ворога і допомогти в майбутньому зачистити нашу територію від майбутніх колаборантів і ворогів. Я знаю, що зараз Україна отримає дуже велику підтримку від західних розвідок і західних спецслужб, зокрема від американської і британської. І експерти навіть говорять, що мова йде про супутникову розвідку, про інформацію, яку надають американці нашим військовим, про розміщення російської техніки, про пересування російської техніки. Ну, тобто весь пласт інформації цей фактично в доступі є в українців. Чи дійсно це так, за вашими оцінками, і наскільки взагалі зараз оця співпраця між спецслужбами і розвідками налагоджена українською і західними? Віця, я не знаю, хто кинув наратив, що вона десь там зупинялася. Вона з 14 року не зупинялася. Просто про неї менше говорили, тому що є речі, про які не говорять. Угу. Це зараз ці були зі здивуванням щирим, там от виявляється, Україна знає інформацію. От Україна знає, як тою інформацією володіти і реалізовувати. Так ми знаємо, так ми розуміємо. Да, у нас є доступ до не стратегічної, та там якоїсь глобальної інформації, тому що зрозуміло, що якщо є інформація про там плани Російської Федерації на в напрямку Японії чи Китаю, однозначно нам її напевно, точно не дадуть, тому що там вона не потрібна і не зрозуміло, для чого ми її можемо використати. Але все, що стосується наших кордонів, все, що стосується саме України, цю інформацію ніхто не приховує, і вона реально передається в режимі онлайн. І тим більше то, що стосується ситуації на фронті переміщення ворожої техніки, у нас є доступ до реальних знімків супутника, і ніхто нічого приховувати не буде, тому що це в першу чергу допомога союзнику, який за допомогою зброї, яку передає самі наші союзники, і вони зацікавлені в тому, щоб ця зброя працювала якісно, а не була знищена в першому же бою. Тому це питання закрито. Інша справа, справді, ще раз хочу наголосити про речі, які стосуються стратегічних моментів. Але хочу вас запевнити, що українська розвідка зараз працює на такому вищому рівні, що в певний момент в Росії деякі можновладці зрозуміло, що біда наближається з тої сторони, з якої вони не чекали, і вони почали активно шукати свої контакти родичів, не знаю, там бабушку, дідушка в Україні, і виходи на своїх однокласників, однокурсників, ще когось з питанням, а як би мені вийти з цієї ситуації, щоб я не потрапив під санкції, там під міжнародний суд
і так далі, і так далі. Тобто джерел інформації Україна зараз має стільки, що залишилося тільки зрозуміти, де дезінформація, де правда. Тому і на стратегічному рівні у нас зараз більш-менш стабільна надходить інформація, і ми знаємо набагато більше, можливо, і в якійсь мірі починаємо ділитися своїми партнерами, що ми знаємо про ситуацію навколо Путіна і що там в нього там відбувається. От ситуація навколо Путіна, що в нього там відбувається, вкрай цікава. І останнє інтерв'ю голови військової розвідки Кирила Буданова, він сказав, що президент Путін серйозно хворий раком, в Росії вже готують переворот з метою значить, поміняти Путіна на когось іншого. Багато цитат з цього інтерв'ю було. Я хочу, щоб ви прокоментували його загалом, тому що експерти говорять, що Буданову варто довіряти, він просто так не буде говорити слова, тим більше в публічний простір. І, ну, і він був один із тих, хто ще на початку осені говорив про велику вірогідність війни, як, власне кажучи, про що ми зараз і переживаємо. Віця, дуже багато з того, що сказав Буданов, сказано не просто так. Це ті меседжі, яких мали дойти до тих джерел, які знаходяться не тільки в Україні, а й серед наших ворогів. І я думаю, що вони їх отримали. Тому що ті тектонічні суви, які зараз починаються в елітах, так званих, я їх не можу назвати елітами, це якісь псевдоугрупування бандитські. Але вони між собою вже почали не просто гристися, а реально ділити шкіру невбитого ведмедя. І нам це на руку. І я так само довіряв би деяким речам. Можливо, вони сказані не просто так, а з метою того, щоб наш ворог розумів. Ми дуже добре орієнтуємося в ситуації, ми готові до будь-яких змін, і ми точно не збираємося програвати. У нас тут стоїть питання про те, як ми будемо потім, що ми будемо робити після перемоги. Оце наше головне питання, а не як ми будемо програвати. Ну і щодо перемоги. Так само прогноз Буданова про те, що переломний момент – це серпень місяць у війні і до кінця року завершення, перемога. Це теж меседж для Запоребрика, для когось іншого? Чи як ви оцінюєте таку заяву? Ну це досить така оптимістична заява. Вся проблема не в нас. І не в наших партнерах. Ми, в принципі, десь на такий час, напевно, будемо розраховувати. Проблема в тому, наскільки Росія зможе збільшити ту потугу, яку вона намагається зробити. Наскільки вона зможе витягнути з тої Росії, ну, я маю на увазі, ворог зможе витягнути з самої країни ті ресурси, які вона накопичувала роками для, не знаю, там, це важко сказати, розвідку. Але оті всі загашники, як вони швидко можуть закінчитися? Тому що те, що вона не зможе фінансувати окуповані території навіть на рівні минулому, як от витрачалися кошти на Крим, на Ордло, і де вона буде шукати заміну тим, кого ми знаємо, а там величезна проблема. Від того буде залежати, як швидко ми зможемо переломити ситуацію на фронті. У нас зараз ідуть виснажливі оборонні бої. Ми виснажуємо нашого противника. Це головна мета. Чим більше ми його виснажимо, тим легше потім йти в наступ. Дякую. Спасибі, пане Вікторе. Віктор Ягун був спікером цієї години інформаційного марафону. З 17